Політика, гроші, скандали, корупція, інфо, перші про головне. Розпочнемо. Минуло майже два місяці з моменту, як російські прикордонники захопили три українські кораблі з екіпажем в Керченській протоці. Однак до сих пір президент США Дональд Трамп не вжив істотних заходів, незважаючи на широку підтримку своєї адміністрації та європейських союзників. Відсутність реакції призвела до того, що Росія настільки осміліла, що стала говорити про те, що Україна може припинити існувати як незалежна держава. Про це в недавньому інтерв'ю сказав голова Радбезу РФ Микола Патрушев. Аналітики відзначають, що Трамп прийшов до влади з наміром налагодити відносини з Москвою. Вже у перші дні президентства Трампа його команда збиралися скасувати деякі санкції, які були введені Обамою. Але через повідомлення розвідки про втручання Росії у вибори 2016 року, республіканські законодавці ясно дали зрозуміти Трампу, що ослаблення тиску неможливе. Стурбований тим, що президент не буде достатньо жорстоким стосовно Росії, Конгрес прийняв закон про двопартійну підтримку скасування санкцій. Трамп підписав законопроект тільки тоді, коли стало очевидно, що будь-яке вето буде скасовано. Що стосується України, то адміністрація Трампа в деяких відносинах пішла далі, ніж адміністрація Обами. Найбільш явний крок – надання більш 200 протитанкових ракет «Джавелін» і трьох десятків пускових установок. Недавнє протистояння в Керченській протоці було перевіркою Трампа. Таку думку з цього приводу висловив колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Президент США скасував зустріч з Путіним в Буенос-Айресі, але потім відвів його в сторону на обіді лідерів саміту і сказав, що конфлікт необхідно вирішити. Посадові особи адміністрації розробили план можливих заходів реагування, включаючи прийняття нових санкцій, збільшення військово-морської присутності НАТО в Чорному морі, відправку кораблів союзників для заходу в українські порти, розгортання моніторів НАТО або Європейського Союзу на незаперечно українські території в якості стримуючого фактора. Поки що Трамп не схвалив жоден з цих заходів, частково через європейців, які не погодилися на скоординовану відповідь. Але представники адміністрації сказали, що ці варіанти все ще знаходяться на розгляді. І американський есмінець Дональд Кук увійшов у Чорне море в ці вихідні, щоб подати сигнал Москві. Тим часом, за словами аналітиків, американська політика, як і раніше, роздвоєна через невідповідність заяв Трампа і дій його адміністрації. «Я бачу в ній дихотомію. Я не знаю, як це вирішити», – підсумував Пайфер. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш сайт Корупція.Інфо, сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео. Почуємося!